Зйомки других «Вартових Галактики» йдуть повним ходом. Поділитись першим трейлером режисер Джеймс Ганн ще не готовий, натомість публікує офіційний синопсис. Подробиць сюжету небагато. Вартові боротимуться за свою нову сім'ю та шукатимуть розгадку походження Пітера Квіла. Старі вороги стануть новими друзями, а ще в гості завітають інші герої Всесвіту Марвел. А поки Ганн грає у ребуси, у нас ще більше новин зі світу кіно. Подивіться сюжет. До старту зйомок другої «Людини-мурахи» ще є трохи часу. Тож у робочому графіку Майкла Пеньї з'явилась шпарина, перш ніж відправитись допомагати Полу Раду боротись із поганцями будь-яких розмірів. У Теси Томпсон теж перерва між поєдинками її бойфренда у першій та другій частині Кріда. Чому б не об'єднати зусилля та трошки побешкетувати, вирішили актори. А ще долучили до справи Олександра Скарсгарда. Що з цього вийшло, спробуємо оцінити просто зараз. У мережі з'явився перший трейлер стрічки «Війна з усіма». Це історія двох корумпованих копів, які б'ють людей, нюхають кокаїн і не надто дотримуються букви закону. Шалена комедія з елементами чорного гумору відправиться у прокат 30 вересня. Зйомки сиквела дуже серйозного «Прометея» Рідлі Скотта теж потрохи перетворюються на комедію. Справа в акторському складі фільму, який постійно змінюється. Точніше, в участі лише однієї актриси – Нуміра Пас. Нагадаємо, у першій частині вона втілила археолога Елізабет Шоу. У листопаді минулого року, коли постановник заявив, що планує взяти приклад із саги «Зоряні війни» і перетворити своє дітище на серію фільмів, Рапас була закріплена за проєктом «Прометей 2. Чужий завіт». Потім сам Скотт повідомив, що для героїні Нумі у сиквелі місця не знайшлось. А тепер наші західні колеги із видання Deadline заявляють, актриса все ж таки приєднається до картини. Більше того, вона вже знаходиться на знімальному майданчику в Австралії. А от скільки екранного часу буде відведено для її Елізабет, глядачі дізнаються, починаючи з 4 серпня наступного року, коли «Прометей 2. Чужий завіт» відправиться у прокат.